У тимчасово окупованому Мелітополі та Маріуполі пролунали вибухи. Подейкують, що хтось знову кудись не доїхав, горять машини. Хто знаходився у середині автомобілів та куди тікають окупанти через безкінечну бавовну. Дізнайтесь за мить. Ви на Фабриці новин, я Юрій Бібік. Паніка, провокація, пропаганда. Три важелі росіян, які вони використовують на окупованих територіях. У центрі Мелітополя це Запорізька область, зранку прогремів потужний вибух. За даними місцевого видання, Рія Мілітополь, вибух добре чули жителі центральної частини міста, району парку та піщаної. Мер міста Іван Федоров повідомив, що наразі з'ясовується, де саме окупанти невдало покурили. Так би мовити, російські окупанти також підтвердили вибух, і, от за їхньою версією, на вулиці Шмітта здетонував вибуховий пристрій. Вибуховку вибухівку, нібито заклали зсу у сміттєвому баку. Загарбники переконують, що постраждали тільки припарковані поруч автівки. Утім, із інформацією ворога треба бути дуже обережними. Друзі. Ми це розуміємо, і ми це знаємо. Глава Мелітополя Федоров застерігає, що все сказане окупантами може бути фейком. За словами мера, росіяни постійно розповсюджують дезінформацію. От, наприклад, нещодавно ворог інсценував замах на суддю у Мелітополі. Йдеться про гастролера Бартишева. Процитуємо. Окупанти вкотре розігрують сценарій небезпеки у Мелітополі. Повідомили про замах на голову фейкового суду Запорізької області, перекрили дорогу по вулиці Берегова, нагнали поліцейських, підсилили сцену пораненням двох розгвардійців, охоронців. Суді росіяни або знімають кіно погані диверсанти, кмітливі окупанти, або дійсно намагаються будь-яким способом самоліквідуватися і забратися геть, доки їх не забрали у чорних пакетах. Кінець цитати. Тож, друзі, будьмо свідомими. Значить, не... на Малітополі бавовна не закінчилася насправді. Росіяни повідомляють, що і в центрі тимчасово окупованого Маріуполя прогремів потужний вибух. За даними російських ресурсів, внаслідок вибуху пошкоджено автомобіль, а також повибивало вікна у прилеглих будинках. Цікаво, кому належала ось ця ліквідована автівка. Друзі, ви пишіть, будь ласка, в коментарях ваші припущення, поки ми чекаємо на гарні новини і нову порцію розпачу колаборантів. Хто? Не встиг втекти, ми не винні. Деякі он вже спакували валізи і тікають далі ніж бачать напередодні контрнаступу України. Росіяни судорожно зміцнюють позиції і окопуються у безпосередній близькості від зайнятих ними міст. Ну це військові, а панаєхавши і колаборанти, в більшості просто тікають. Інформація про те, що окупанти накивали п'ятами на багатьох напрямках через страх перед контрнаступом не новина. От, наприклад, представники окупаційної адміністрації села Велика Білозерка Запорізької області. Поспіхом виїхали на власних автівках із населеного пункту до Криму. Щось таке відчувають. А в Енергодарі окупанти організували так звану евакуацію для членів сімей працівників Запорізької АЕС. При цьому самим працівникам електростанції виїзд із міста заборонено. Повідомлень про те, що росіяни поспіхом збираються геть вдосталь. Можемо тільки уявити, що буде, коли контрнаступ справді почнеться. Друзі, ви на фабриці новини. Забудьте поставити лайк цьому відео і залишити коментар під ним. Побачимось.